Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо до програми Київголос. У цій програмі ми говоримо про наше місто, про наш Київ, Київ, який вистоїв, який розвивається і розбудовується. Сьогодні наш акцент буде на культурі і не просто так. А потримаємо трішечки інтригу і не будемо розкривати. Чому ж сьогодні ми вирішили поговорити про культуру, але не триматиму інтриги щодо гості студії і залюбки її представлю. Ганна Старостенко. Заступниця голови Київської міської державної адміністрації, депутатка Київради, добрий вам день? Вітаю вас, Ганно Вікторівна. Давайте ж про культуру говорити. І спершу я хочу обговорити оті останні новини: хороші новини, які з'явилися. Культурна деокупація все більше і більше Київ позбу... позбувається від всього радянського, від всього, що асоціює нас із тим періодом. Скільки об'єктів? Уже усунено з публічного простору, дійсно, повномасштабне вторгнення воно дало новий поштовх культурній деокупації, яка вже тривала з 2014 року. Але тим не менш, ми бачили, що дуже багато треба було зробити, і е, наразі ми бачимо, що всі. Е, Члени нашого суспільства, громада, Києва, експерти фактично всі поділяють точку зору, що місто має позбавитися тих маркерів радянщини, маркерів ще російської імперії, тому що дійсно російська. Пропаганда використовує культуру топоніміку в своїй загарбницькій політиці. І Так було не з 2014 року, не з 2022, а останні 300 років. Ми бачимо, що відбувається. Тому дуже важливо для нас позбавлятися тих тоталітарних маркерів. І наразі у нас в Києві працює міжвідомча робоча група, де залучені експерти, депутати Київської міської ради, профільні департаменти КМДА і відповідно напрацьовуються. Плани по саме усуненню з публічного простору. Пам'ятних об'єктів, і ми цей рік досить добре попрацювали, влітку був прийнятий перелік, затверджений рішенням Київської міської ради, який включає 69 таких пам'ятних об'єктів, які мають бути усунені з публічного простору, і наразі у нас буквально вже більше 60 усунені. Ви бачили напевне в суботу, якими потугами знімали вот. зірку з обеліска на Галицькій площі, і хоча згідно закону про декомунізацію. Зірка сама по собі не є предметом декомунізації, але тим не менш. І громадськість, і експертне середовище прийшли до єдиного висновку, що там вона несе на собі величезне ідеологічне mm -hmm. навантаження mm -hmm. і має бути демонтована. Тому була погана погода. Майже цілий день працювали працівники нашого комунального підприємства «Київблагоустрій» і вона була знята. Там якось в два підходи це робилося, тому що якийсь час тому щось, щось уже зняли О, щось написи, напис. написи, які були, і на жаль. Не було крану, який би дозволив так високо піднятися і зняти зірку. І от уже спільними зусиллями знайшли таку можливість, і то було зроблено. У нас фактично залишилося декілька об'єктів із тих, що були затверджені рішенням Київської міської ради, переважно це ті об'єкти, які носять національний це... пам'яткоохоронний статус. Давайте Щоб його зараз... зняти, треба відповідне рішення уряду. На яке ми дуже очікуємо зараз про це детальніше, грунтовніше, бо це дуже важливо. Я про стелу ще на Галицькій площі хочу запитати. Тепер же всіх цікавить, що буде далі, чи е, з'явиться там замість тієї зірки, не знаю, тризуб або бо є і пропозиції від, від людей, що взагалі її знести. Наш Зеленбуд робить прекрасніші клумби, чарівніші клумби. То чи є потреба залишати ось цю величезну порожню? кажуть вона всередині порожня стела? А ви знаєте, насправді сам саме таке архітектурне рішення обеліск, воно поширене у всьому світі і в Єгипті, в давньому вони були. Ми бачимо в Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки. І перша була ідея дійсно його знести, прибрати. Коли почали фахівці, будівельники, інженери працювати, а як же то зробити, вона дійсно 42 метри, вона величезна, чи там ще величезна лита конструкція, це не так просто. То був запропонований метод керованого вибуху, як то було зроблено свого часу ага. в ризі. Але на жаль, коли у нас зараз в країні війна, коли ми бачимо, наша Галицька площа вона дуже густо населена, багато житлових будинків, інфраструктура. Тому е, наразі е, вирішили, що недоцільно керована. Вибух робити майже в центрі міста. І надійшла інша пропозиція, також від громадськості. А давайте переосмислимо, переосмислимо цей обеліск. От Дивіться, відбулося переосмислення монументу Батьківщина Мати. Так? І дійсно, можливо, є такий варіант переосмислити цей обеліск, зробити його дійсно пам'ятним знаком на честь усіх, хто загинув, захищаючи Київ у різні роки, починаючи від сьогодення. І Перша, друга світова війна і таке інше визвольні змагання. Тому е, наразі я впевнена, що ми маємо в цьому напрямку попрацювати е, з фахівцями, з громадськістю. І дійсно, можливо, він буде пересмислений е, і концептуально запропонований той варіант, який згуртує, об'єднає киян містян навколо але, але це цієї потрібно локації. дуже багато часу. Ви ж розумієте, що ще не рік і не два, а десять років батьки чи діти будуть запитувати, а що це. Здебільшого будуть відповідати о тут колись був пам'ятник присвячений е, е, ці перемозі. Тим не менш наразі, поки триває війна, поки на свої не стан, використання методу керованого вибуху є недоречним. Однозначно, згодна oh. з вами на 100%. Про ті об'єкти, які потребують рішення уряду, а конкретно, мабуть, міністерства культури. Правильно, це дійсно має бути постанова кабінету міністрів Прямо України. так. Її готує Міністерство культури, вони вже її підготували на наше велике прохання, Вони вже її навіть заре... проєкт цієї постанови зареєстрований в Кабінеті міністрів, і ми чекаємо на ухвалення урядом цього рішення. А мова йде про пам'ятник Щорсу, про пам'ятник Пушкіну, про пам'ятник Таращанцям в Дарницькому районі. Тому і ще там декілька є об'єктів, там і з. Усієї України об'єкти в постанові зафіксовані, тому ми дуже чекаємо на те, тому що ми живемо в правовій державі, і ми, як влада, маємо діяти згідно законодавства. Звичайно, ми чуємо багато звернень. Приберіть, зніміть, ну, демонтуйте. Там Стосовно Пушкіна за останній тиждень там, взагалі, знає пригоди Пушкіна так. в парку КПІ це Називається. Ось хтось його розмальовує, хтось ті відмиває написи. Так, остання там прямо було звинувачення на адресу міста, що куди ви витрачаєте ресурс, розкажіть про це історію. Так, це було дивно. Саме в той день, в суботу, коли демонтували зірку mm -hmm. з обеліска, і вся увага була сконцентрована на цьому. З'явилася інформація, що в. А в парку, який тепер носить на чудову назву нашого українського письменника Івана Багряного, хтось mm. помив пам'ятник Пушкіну. Він знаходиться цей пам'ятник на балансі департаменту культури. І всі подумали, що це департамент mm. культури. Ти зробив то неправда. І е, е, то якісь такі, е, я не знаю, активісти, е, які прихильники, мабуть, його творчості. Mm -hmm. а, ось його помили, тим не менше, а, я думаю, то буде з'ясовано. Але нам своє робить, ви бачили, що він уже все знову да, знову розмалювали, його, його знову розмалювали його там і, і на постаменті біля щорса ще розписали. Ну, ось, і тому ми дійсно їм не місце в публічному просторі, не місце. Це однозначно, крапка, ми вже з цим визначились. Єдине, це треба дійсно зробити згідно законодавства, і відповідно треба зняти з нього охоронний статус. Ну наразі тому, що закон його охороняє від кабінету міністрів, зокрема від міністерства культури Київ, чекає не тільки рішень щодо цих об'єктів, а ще й до щодо важливих об'єктів, які руйнуються на очах, і які Київ міг би врятувати. Зокрема, мова йде про гостинний двір і про будинок Сікор. Ского абсолютно вірно, що наразі чи є якісь зрушення, якщо вам відомо? Ми у постійній комунікації із профільним міністерством, і з секретарятом кабінету міністрів України, тому що якщо говорити про садибу Сікорського, то там саме рішення знову ж таки проєкт постанови про передачу з державної в комунальну власність він вже лежить на столі когось із працівників секретаряту Кабміну. Ми вже це то точно знаємо, але чомусь його не виносять на порядок денний засідання уряду. Дійсно, в самому центрі міста є чудовий об'єкт, який, на жаль, занепадає, і постійна увага громадськості прикута до його долі. Нещодавно там громадськість проводила толоку, і ми долучалися до неї. І дійсно, місто Київ має у своєму арсеналі мати музей повітря плавання авіації Сікорського, тому що там творив видатний. Наш інженер-авіатор там були запущені перші прототипи гвинтокрила саме на Ярославому валу, і ми в контакті з нащадками його родини, І дійсно, весь світ очікує від нас. Від країни від України те, що ми е, будемо розвивати, зберігати і пам'ять про нього і про його досягнення, і Києва Марина... готовий то робити. і Марина Соловйова казала, що якраз його родина нащадки готові профінансувати реставрацію цього об'єкту. Вона зараз мова йде зараз, мова йде в першу чергу про проведення протиаварійних і консерваційних робіт, тому що там вже на другому поверсі дерева поросли. Ага. Там дійсно він в такому дуже аварійному стані. І ми би хотіли, ще до початку Великої війни. Вкласти кошти з бюджету міста Києва, аби його консервувати mm. і провести противарійні роботи. Але ми, згідно законодавства, того ж ми не можемо витрачати кошти з міського бюджету на державний об'єкт. Тому ми дуже сподіваємося, що рішення буде прийнято на рівні кабміну, і ми знайдемо позабюджетні кошти для того, щоб провести хоча б першочергові роботи, а потім будемо працювати над його концепцією. Те саме стосується і гостинного двору, колись була у нас чудова. Ідея створити там е, великий музей історії міста Києва, також інші експозиційні е, можливості надати для інших музеїв. Е, на жаль, наш музей історії Києва свого часу був позбавлений Кловського палацу, де він знаходився приміщення, де були розташовані е, наші колекції музейні. І сьогодні, е, в дуже скороченому корот, такому, знаєте, вигляді, наш музей історії Києва презентує. Свої фонди в приміщенні на Богдана Хмельницького, тому що це дуже маленьке, дуже маленька локація для того, щоб показати киянам все, що, що має, що що знаходиться сьогодні в фондах музею історії Києва. Знаєте, в мене от зараз ви відповідаєте, а у мене в голові так про музей треба запитати так про культурну спадщину і про мурали. Я прямо розриваюся, що почати Ви згадали про музей історії Києва. Ми пам'ятаємо один з останніх обстрілів. Лів Одесі, де постраждав, ну там пам'ятка культури, пам'ятка архітектури, київські музеї і е, всі надбання, які ми маємо, культурні, історичні, вони на сьогодні там найцінніше захищене від атак. Так, з початком повномасштабного вторгнення ми сховали наші найцінніші музейні експонати. Вони всі знаходяться в фондосховищах. Більш того, ми знайшли позабюджетне фінансування цього року завдяки міжнародному фонду «Аліф», а також французькому культурному центру. Це ми отримали грант в 200 тисяч євро саме на забезпечення необхідних умов в фондосховищах. Тобто ми придбали спеціальні Осушувачі, зволожувачі, mm -hmm. спеціальні такі вогнетривкі бокси для того, щоб зберігати найцінніше в наших фондосховищах. Тому наразі наші найцінніші об'єкти дійсно захищені. На жаль, минулого року в жовтні та в листопаді від масованих ракетних обстрілів постраждали три наших найбільших комунальних таких музейних закладів. Це музей Богдана та Варвара Ханенків на Терещенківській київська картинна галерея, яка саме в той момент відзначала своє сторіччя. Музей Ханенків більше ста років, а також музей видатних діячів України, що знаходиться на перетині Сагайдачного та Жилянської. А, тобто між Сагайдачною і Жилянською. там цілий у нас музейний квартал, так званий наш Київський парнас знаходиться. Там ведуться роботи, ми виділили з бюджету міста Києва кошти на реставрацію. Ці роботи зараз тривають і наразі, я впевнена, будуть завершені до кінця цього року. Тому ми, звичайно, дбаємо про наші музеї, найцінніші наші. Фонди, але тим не менш, ми розуміємо, що музеї не можуть стояти з пустими стінами, так. і за цей час, з моменту повномасштабного вторгнення, дуже багато з них придумали собі цікаві такі експериментальні проєкти, тобто вони виставляють. Сучасних художників проводять різні акції, імпрези. У нас навіть концерти відбуваються в музеях або ж інші заходи. Тому, якщо ми подивимося, то сьогодні люди відвідують музеї. Ми та бачимо. Заходи відбуваються в музеях, і тому наше завдання бати про те, що в нас є, і я впевнена, що. Реставраційні роботи мають бути завершені. Ми працюємо над тим, щоб дійсно гостинний двір повернути в київській громаді, аби там створити величезний музейний простір, де буде наш музей історії Києва, знаходиться і інші. Музейні установи, які, на жаль, не мають свого приміщення зараз. Так, ми ще повернемося до дирусифікації, будемо говорити ще про перейменування, але тут хочу все-таки от музейну тему трішечки продовжити. Ну, ми не тільки найцінніше зберігаємо, придумуємо щось нове, щоб люди приходили дивилися є й поповнення Зокрема, вчора. Музей Києва отримав подарунок. Розкажіть, що це за картина. До речі, ми сьогодні вперше вже за новоюлянським календарем. Святкуємо Михайлів день в народі або день архістратига Михаїла, нашого патрона, захисника міста Києва. І саме напередодні цього свята, такого важливого для киян, відомий український художник, авангардист Анатолій Криволап подарував місту Києву в особі київського міського голови Віталія Кличка чудову картину. Це саме ікона в такому сучасному авангардному стилі ікона архістратига Михаїла, і е, е, її представили саме в музеї історії mm -hmm. Києва, і від сьогодні її можна відвідати, прийти, подивитися, усім бажаючим. Е, е, я дуже сподіваюся, що вона стане таким символом нашої майбутньої перемоги і ще одним оберегом для киян, містян, тому що дійсно наближається зима і кажуть, що вона буде досить непростою. Нехай нас іще один Архангел Михаїл, е, сучасний оберігає. До речі, в цьому ж музеї на першому поверсі знаходиться старовинне зображення, старовинне зображення Архангела Михаїла, така позолочена фігура його на першому поверсі. Там я думаю, що багато киян знають про неї. Це зображення Архангела Михаїла, яке було свого часу на магістраті міста Києва, тобто фактично на мерії міста Києва ще. У 18 сторіччі тоді магістрат знаходився на Подолі. На жаль, будівля не збереглася, але Архангел Михаїл нас оберігає далі. Дай Боже, щоб так і було. Давайте ще про картини, але не ті, які на стінах музеїв, так а ті, які на стінах з київських будинків, в тому числі і пам'яток архітектури і культури. Отже, мурали. Київ взявся за мурали. Будемо встановлювати правила. Чому взагалі виникло це питання? Ви Знаєте, тема муралів, вона не нова. З десь 14 року, останні 10 років це дійсно епоха муралів в столиці. І дуже багато є вдалих рішень, вдалих муралів і яскравих, і з чудовими сюжетами, і гарних якісних по виконанню. Але на жаль, останнього часу ну це вже просто нашестя. Таке, вже кожен, у кого є пензлик і фарба, вважає, що він може підійти до найближчої пустої стіни і щось намалювати. Тому місто вирішило розробити. Вити порядок саме створення муралів у місті Києві, тому що у нас є об'єкти, які знаходяться під охороною культурної спадщини, як то центральна частина міста, поділ. І у нас є місць, теж райони більш віддалені від центру, але тим не менш, які де дійсно можна, можна було би створити хороші хороші мурали. Тому Наразі і петиція була зареєстрована, набрала необхідну кількість голосів, і ми її підтримали вже на комісії з питань охорони культурної спадщини і комісії з питань культури. Тому наразі вже розробляємо то У нас. П'ятницю запланована така перша розширена. Робоча група, де будуть і представники мистецьких кіл, експерти, представники департамента містобудування та архітектури, департамент охорони культурної спадщини, департаменту благоустрою, для того, щоб розробити чіткі прозорі правила, які будуть затверджені рішенням Київської міської ради, аби усі бажаючі зрозуміли, що якщо ви хочете нанести мурал на стіну, ви маєте пройти певну процедуру. Це і погодження з балансоутримувачем, це і і затвердження сюжету певним колом митців і експертів, і звичайно мають бути надані всі необхідні документи щодо порушення благоустрою, таке інше. Тому я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом цей документ розробимо і затвердимо. Це буде єдиний прозорий порядок, яким мають скористатися всі бажаючі, більш того. Ми вже на сьогодні визначилися, що, наприклад, на об'єктах охорони культурної спадщини не має бути моралів, тобто ми маємо їх зберегти в тому автоматичному вигляді, в якому вони були створені. Тут знаєте, в чому найбільша мені здається проблема? Відповідальність чи Хто може накладати якісь санкції на цих людей, які будуть порушувати ці правила? Бо знаєте, от наприклад, пригадується Київрада кілька місяців тому ухвалила рішення дуже хороше і потрібне рішення про заборону е... російськомовного контенту в публічних місцях. Угу. Але так ніхто і не зрозумів а, а, а яке покарання, а що робити? Поліцію викликати? Ну тобто, так так і не було зрозуміло, що. Розумієте, такі питання мають вирішуватися системно, тобто мають бути рішення Київської міської ради як органу місцевого самоврядування, але і на законодавчому рівні ці питання мають бути врегульованими. У нас є інше питання також про комендантську годину, бо немає санкцій за порушення комендантської uh -huh. години. Тобто, це теж от поліція, самі нам от кажуть, коли там хтось порушує, вони зупиняють там, проводять якусь профілактичну бесіду, але вони не можуть не штрафувати, не вжити інших заходів стосовно цих людей. Тому тут дійсно потрібно, потрібно систем Но працювати і з Верховній Раді на законодавчому рівні, і нам органам місцевого самоврядування. Поліція також має втручатися. Ну принаймні, якщо буде порушений порядок, уже поліція може зупиняти дії будь-які дії, які відбуваються в тому чи іншому місці. Ну зараз зупиняє і вручає повістки, якщо якщо це чоловіки, так давайте повернемося до декомунізації. Про об'єкти поговорили. Давайте ще про нові назви вулиць скверів. До 3 листопада було нове опитання, опитування у Київ цифровий щодо нових назв. Я знаю, що от коли тільки місто запустило ці опитування, якщо я не помиляюся, десь рік тому, так дуже велика кількість. Ну, в мене прямо весь Фейсбук ділився враженнями, хто за кого за які там голосував, і взагалі там про саму процедуру я сама в своєму районі проголосувала за всі вулиці, і деякі це знаєте? було це як громадський бюджет. Всі просили. А можете, будь ласка, проголосувати за от те, щоб таку-то вулицю назвали назвали на честь того, то. Чи не спав ось цей спала не ця зацікавленість киян до перейменування? Е, ні, навпаки, ми, ми спостерігаємо, що зацікавленість досить висока. Більш того, наразі е, навіть є такі думки трохи. Уповільнити оцю таку дуже високу динаміку перейменувань, тому що не встигають всі переорієнтуватися, запам ось запам'ятати. Плюс наразі ми не витрачаємо кошти на нові вивіски, тому що вважаємо, що то краще вже зробити після війни. Тому таке трапляється, що люди йдуть по вулиці і не знають, яка її назва. На жаль, таке теж є ось тому, але тим не менш, у нас є можливість повертатись. Історичні назви у нас є можливість називати ті об'єкти, які не мають назви або мають якісь там нейтральні назви. Зараз дуже багато звертається з приводу найменувань тієї чи іншої вулиці на честь полеглого героя. Mm. І тут дійсно дуже таке складне питання, тому що у нас така вже є історія, коли на одній вулиці декілька полеглих героїв, і хочеться вшанувати mm. всіх, як то зробити правильно. І війна ще триває. На жаль, ось тому о, наразі це дійсно гостре питання, як то так зробити, щоб вшанувати пам'ять усіх. Всіх. Знаєте, ми нещодавно моя колега Маргарита вела програму про конфлікт і травмочутливу чутливу меморалізацію. Ось. Це, от, от це дуже важливо. Це якраз mm -hmm. от про, про цю конфліктну і травму травмочутливу меморалізацію. Однозначно про це, але в кожному районі міста Києва мають бути місця для вшанування пам'яті загиблих героїв. Це дійсно маємо кожного дня про те пам'ятати зранку і з вечора і мати е, такі місця, куди можуть прийти і родичі, mm -hmm. близькі, сусіди е, і покласти квіти, згадати прізвище, е, подивитися на фотографію. Тому наразі е, зараз створюється в кожному районі міста. Та Києва така локація. Якщо її немає, якщо є, то а, просто вона відповідно буде оформлена для того, щоб а, дати можливість а, вшанувати, гідно вшанувати пам'ять. Тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили тут мирно і відчували себе захищеними. А історія з національним меморіальним кладовищем так і ще не, не знаходить свого завершення. Так на жаль, болюча дуже тема. Ми її розглядали на останньому засіданні Київської міської ради, просто не можна осягти дійсно те горе матерів, близьких. Ми слухали маму полеглого героя, азовця, яка розповіла свою історію, як вона останній рік. Добивається на поховання свого сина, і це дійсно. Ми всі завинили, і держава, і ну правда вже давно те питання мало бути вирішено, але місто завжди задавало надавало пропозиції так щодо створення таких меморіальних кладовищ. Я пам'ятаю, що в перші дні війни це і ми пропонували на серці поруч із Бабиним Яром. Тоді відмовили. Потім була пропозиція створити на Лисій Горі. Там дуже складний статус цієї земельної ділянки, але ми як місто погодилися, потім і цієї історії теж відмовилися. Биківня, биківня окей, але зараз історія є з газ, що, е, нібито буде меморіальне кладовище, розміщено в населеному пункті гатне Київської області. Тобто, те, що от за більше ніж півтора роки великої такої війни держава не може визначити, а де те робити, це дійсно велике питання. І ми би хотіли теж, щоб воно було прискорено, тому що. Наразі наші кладовища в місті Києві вони мають також меморіальні алеї, де віддається поховання. Але ми бачимо, що цього недостатньо. І як тільки таке кладовище буде створено в межах Києва або поруч, ми б хотіли про це знати. Ганно Вікторівно, давайте от поговорили про декомунізацію, про охорону культурної спадщини. Багато поговорили, але давайте ще про спадщину і про те, що можливо тільки буде в Києва як, як цінні експонати археологічні дослідження на території Києво-Могилянської академії, так. що там уже є, які там результати. А у нас є дуже хороша новина. Ви знаєте, коли мене питають, чи на часі, чи не на часі, археологічні розкопки. Ну, у нас є археологи, у нас є центр консервації археологічних досліджень, є інститут археології державний. тобто є спеціальні установи, які мають те робити. Я вважаю, що сьогодні, під час війни, Кожен, хто знаходиться на своєму робочому місці, має робити максимум, аби бути корисним там, де він є, з тими, з ким він є. І тому ми розуміємо, що в Києві нормальна зараз більш-менш безпекова ситуація. У нас не прифронтова зона, і можна продовжувати археологічні розкопи. От буквально з 1 листопада на території Києво-Могилянської академії дійсно наш центр консервації археології спільно з інститутом археології і самою києво могилянською академією розпочали розкопи і буквально за декілька. Декілька днів вони вже знайшли рештки Богоявленського собору. Це був один із найбільших із знаєш, таких більших святинь Києва в 17-18 сторіччях. На рівні з Києво-Печерською лаврою, на рівні з Софією Київською, він був побудований в стилі гетьманського барокко Іваном Мазепою. Науковці стверджують, що саме. На території цього Богоявленського собору був захоронений Петро Сагайдачний, легендарна фігура, полководець, гетьман український, переможець, який мав успіхи в боротьбі, до речі, з Московією на той час. Тому сьогодні нам, як ніколи, важливо знаходити для себе. Підтвердження нашої великої історії, нашої перемож... переможної історії, історії наших перемог, які надихають наших сьогодні захисників, захисників захисниць на, на нові досягнення, на нові подвиги і на нашу нову майбутню перемогу. Тому археологічні дослідження тривають. Це досить довготривалий процес. Наразі, бачите, погода погіршилася. То відповідно, роботи будуть призупинені і навесні археологи продовжать цю роботу. І Дійсно легендарне місце, легендарна локація і ще одна, бачите, історія, яку намагалися більшовики знищити. Історія української, нашої української державності, цей собор був. Розібраний, фактично, ну, знищений. Думали спочатку, що його підірвали, але вже от ці археологічні дослідження показали, що ні. Вони вони були, знаєте, по цеглинках він був розібраний в 1936 році. А ось тому є можливість, я впевнена, є надія, що ми відновимо відновимо ті факти, як то все відбувалося, і зможемо музеїфікувати частину певно і знахідок після того, як будуть завершені археологічні розкопки. А я щось пропустила історію. От бачите, що спонукало почати ці бот, бо я знаю там історію зараз. мали би тривати розкопки так само і на оболонському острові, бо там під час uh -huh. початку робіт з упорядкування цього острова було щось виявлене. Тому місто і замовило археологічні дослідження. От, з Могилянкою, ви знаєте, там науковці, історики багато працювали і. З документами, з архівами, і відповідно були документи, які підтверджували, Підтвердж. що тут знаходився саме цей Богоявленський собор. Є фотографії навіть до 1936 року. Як він виглядав, є його зображення. Він тоді ще в 19-18 сторіччі зображувався на листівках про місто ага. Київ. Він дійсно це був яскравий приклад, через повторюсь, гетьманського бароко, і просто потужна. Така інтелектуальна релігійна установа на подолі, і саме тому вона і була знищена, щоб знищити твердження про те, історичне підтвердження того, що у нас була своя державність, що була були свої перемоги, полководці, меценати за кошти, ще раз повторюсь, Івана Мазепи воно було побудовано. Тому наскільки важлива сьогодні от культурна деокупація і культурна. Політика, робота і наших музейників, і, та, діячів. Культури, тому що е, це культура і мистецтво сьогодні теж це наша зброя, це наша можливість, це те, що підкреслює нашу і самоідентифікацію, нашу самобутність і відмінність да, від нашого північного сусіда. І сьогодні теж дуже велика робота ведеться е, в тому, щоб повернути імена, які Росія вкрала. Це і художники, це і композитори, Ведель, Березовський, тобто, да, тобто ті е, це представники. Е, Українського також музичного бароко, які працювали в стилі. Моцарта, так і їхня музика, от по стилістиці, вона єдина. І це навпаки говорить про нашу українську, українське, також європейське коріння, нашу належність до європейської цивілізації. Тому дуже велика робота зараз йде саме в культурному напрямку на повернення тих імен, які Росія в нас вкрала. А це і композитори, і художники, як, наприклад, Айвазовський український художник, на Куінже, український художник. А тому. І наразі в нас дуже багато сьогодні музейних експозицій, які свідчать про нашу історію, про нашу особливу культуру, ідентичність в найкращих культурних установах світу. Сьогодні саме фонди, а це ікони, ікони, які є фондами музею Варвари та Богдана Ханенків, експонуються у Луврі. В Барселоні, в Мадриді виставки наших теж найкращих колекцій з наших музеїв в Брюсселі наступного тижня. Відкривається також велика виставка українського авангарду. Авангард український. То теж вважали, що Малевич це росіянин, да, хоча він з України. Ось екстер, інші прізвища. Тобто, ми сьогодні повертаємо свої імена, доводимо всьому світу, що то українські митці. І це дійсно серйозна колосальна робота, яка має бути зроблена сьогодні, і не відкладатися на після перемоги. До речі, на честь екстер. На Троєщині вулиця. Так, Тепер назва колишня цвіта. Ми долучилася трошки до нього. До речі, ремарочку невелику стосовно того, що ви казали, не вішаєте. Поки що місто не витрачає кошти, щоб змінювати таблички, але от ви знаєте, що є така група Матусі Троєщини, так у ній вже немає вулиці Маяковського від слова взагалі. Там вже вулиця Червона Калини. Чудова назва червона калина. так. Ну, Я до того, що люди дуже підхопили, дуже. мабуть, одне з небагатьох якихось рішень, де, ну, де люди сприйняли, схвалили і почали масово цим користуватися. Ну, це просто класно. Так, Саме. давайте про сучасні імена. Хотіла закінчити цією темою, але давайте вже поговоримо День працівника культури завтра, буквально. Так, так. от сьогодні для того, щоб ми виховували, берегли і розвивали власних геніїв, що робить місто. Мені чогось тут, ну бо, бо ми так про культуру, про угу. культуру мені мені просто згадалося, знаєте, реклама з. З Фейсбуку зарплата в галі балованій 30 тисяч гривень, ліпити просто пельмені чи вареники. Знаю, що не у всіх працівників культури є така зарплата. От що робить місто для того, щоб ми ці думали про творчість, а не про заробіток. Хороше запитання. В першу чергу хочу сказати, що дуже важливо для того, щоб зберегти свою культуру ідентичність, це зберегти оту мистецьку освіту, яку ми вибудували. Останні 30 років незалежності, тому що е, сьогодні, коли багато наших дітей, на жаль, у зв'язку з війною поїхали за кордон і там відвідують мистецькі школи чи заклади, і е, просто всі в шоці не побоюся слова, від тієї фантастичної підготовки від нашої школи. Е, е, і тому для нас дуже важливо зберегти ту мережу мистецьких закладів освіти, які є сьогодні, бо кажуть, от війна не на часі, от аби. Діти вчилися, зрозуміло, що питання безпеки це питання номер один. Але, тим не менше, у місті Києві на сьогодні збережена мережа 56 шкіл, мистецьких шкіл, це музичні, художні школи, школи, палаци мистецтва. Також у нас є три вищі навчальні заклади, це наш. Наша академія танцю Сержа Фарі, яка mm -hmm. теж знаходиться на Троєщині. Ми приходили до, речі. до мене в Гометь. Ми, ми цілу програму mm -hmm. розповідали про їхніх вихованців та так, вихованців. інститут музики імені Глієра, циркова академія, тобто це ті заклади, вищі навчальні заклади, які готують фахівців. І, до речі, також Київська мистецька академія на оболоні. Також де готують наших з самого раннього віку діток протягом всього, якби кажуть, періоду їх встановлення доводячи їх і даючи їм документ, атестат про вищу освіту. і саме в цих закладах ми також робимо укриття, тому що для нас mm -hmm. дуже важливо, щоб діти ходили, щоб вони займалися, тому що перший рік війни вони займалися а, дистанційно. Але як навчити хореографії чи музиці, чи, так? Фоболу. чи цирковому, да, чи цирковому мистецтву як можна навчитися дистанційно mm -hmm. по інтернету? Правда, це неможливо. Okay. Тому наразі в усіх цих закладах або завершені роботи, або ось ось будуть завершені з організації саме безпечного. Середовища, тобто укриттів в мистецьких школах, також Ось сьогодні я теж їду саме інспектувати після завершення у нас на троєщині в третій школі мистецтв укриття, тому що ми дуже хочемо зберегти ту систему мистецької освіти і щоб дітки ходили. Ми бачимо, що зараз подивіться скільки дітей в місті, Києві, скільки зараз машин. Ми бачимо, що от за даними, які нам дають. Сьогодні вже відновилася кількість людей в місті Києві, кількість автомобілів як до війни. Mm -hmm. Звичайно, ми розуміємо, що багато хто поїхав, але багато хто й приїхав, приїхав однозначно. Тому це все потрібно враховувати. Тому а ну, а що стосується, до речі, підтримки, мотивації діячів культури, ми цього року збільшили мистецьку прева саму вартість mm -hmm. мистецької премії Київ, яку ми зазвичай вручаємо вдвічі. вручаємо до дня міста Києва наприкінці травня. Вдвічі збільшили. Премію Київська пектораль театральна премія збільшили також премії довічні щорічні премії культурним діячам. Тобто, на жаль, ми не можемо підняти їм зарплату, але ми можемо їх отак, от додатково мотивувати і показувати, демонструвати меседж, що Києву, столиці ви важливі. Ми хочемо вас підтримати, проявити солідарність. Тому цього року вдвічі фактично збільшилися всі виплати отакі премії, які ми мали раніше для діячів культури. Зараз, до речі, ви згадали про бюджет. Зараз ідуть бюджетні консультації. Так, Департамент культури захищав уже свої бюджетні так, пропозиції. Так, так. так? Знову ж таки, наша головна мета це зберегти угу. мережу театрів, музеїв, наших бібліотек. А бібліотеки наразі вони перетворилися дійсно на такі культурні центри. Як і мережа київських кінотеатрів mm -hmm. перетворилася на мережу культурних кластерів, так з флагманом яких є саме кластер краків mm -hmm. на Русанівській набережні, де от нещодавно був кінофестиваль з 52 друге один із найдавніших кінофестивалів, які в Європі у нас є. Ось моя Тому... знайома була mm -hmm. там на джазовому концерті в Кракові. Каже, було дуже класно. Ви знаєте, сьогодні ми дивимося, що є запит у людей на відвідання наших театрів, концертних установ. Війна триває, це ми бачимо, це не спринт, це марафон. Нам усім потрібні сили, нам потрібна енергія, нам потрібна можливість трошки відволіктися, але й потрібна нам також можливість рефлексувати на ті mm -hmm. події. Всі заклади рефлексують, і виставки, і театральні постановки, і всі ті заходи, які сьогодні відбуваються, вони всі є відображенням того, що відбувається в світі, що відбувається в країні. а Це війна, і тому дуже багато прем'єр. Театрах присвячені саме цій тематиці, також багато заходів присвячені патріотичній тематиці. Ми бачимо, що репертуар наших театрів дуже змінився, якісно змінився. Звичайно, вже давно там немає російськомовного контенту, немає російських постановок російських авторів. Тобто цього вже давно немає. Є новий яскравий, цікавий сучасний. Продукти, тому ми запрошуємо всіх, от бачите, погода зіпсувалася. Треба йти, в, йти. в театр, треба йти в кіно шукати собі розвитку. Колись ми з вами розмовляли про сто тисяч в театрі на Подолі, куди не можна потрапити. Так вчора одна з моїх ведучих прийшла і каже: Вте нікого немає знайомих у Франка. Я говорю: ні, що каже, конотопська відьма, не можемо потрапити уже, який цей. Тобто люди... Ходять. Ще одна, і ще одна така, така вистава. У нас є в нашому театрі оперети тигролови по Івану Багряному. Теж це абсолютний так. аншлаг, уже от декілька місяців. Це була вами Ще й прорекламували. Ще <реклама> тепер буде менше шансів потрапити <реклама> на ці вистави. Так, буквально у нас лишилося 5 хвилин. Я хочу більш складнішу трошечки тему, але не можемо її не підняти. Дивіться. Зовсім нещодавно ви брали участь в жіночому форумі, де серед інших тем ви говорили і обговорювали інклюзію. Так дуже багато запитань і до міста в цьому, і від активістів, і від депутатів там, принаймні ті за ким я стежу на фейсбуці. Що треба ще, ще і ще більше. Що? Що готове ви? Я з вами робити? абсолютно погоджуюся. Я погоджуюся з активістами, і дійсно, це одна із найбільших, от, напевно, після питання безпеки угу. на питання інклюзивності, безбар'єрності, доступності нашого міста. Це питання номер два. Воно на рівні або ж на рівні з питанням безпеки в місті Києві. Це однозначно. Ми це усвідомлюємо. Ми це розуміємо. На жаль, місто було побудовано в ті роки. В основному, коли тому не приділялося уваги, і це дуже системне рішення. Тут бачите, і вулиці, і всередині приміщення, оформлення, да? і тут об'єкти культурної спадщини от, наприклад, в культурі, яку я курую, да? питання безбар'єрності ми піднімаємо щотижня. Що у нас? Нового куди uh -huh. ми просунулися з цим? Uh -huh. Тому що теж будівлі, як зазвичай старовинні об'єкти культурної спадщини, просто так навіть не прибудуєш ліфт і не вставиш якийсь підйомник. Тому, до речі, ми зараз спільно з ЮНЕСКО я піднімала це питання на рівні міжнародної організації, яка відповідає саме за питання охорони культурної спадщини, і як то нам зробити, і ми зараз започаткували таку велику міжнародну. Конференцію, яка триває вже от з жовтня місяця, де залучені фахівці з різних країн світу, в тому числі ну не тільки з спокійної, скажімо так, цивілізованої Європи, але і з країн, які пережили конфлікти або переживають конфлікти, як вони вирішують те питання, аби досягти тієї безбар'єрності і на об'єктах охорони культурної спадщини, та й взагалі в місті. Тому це має бути не лише, скажімо так, ар архітектурна доступність. Це має бути цифрова доступність, інформаційна ментальна доступність, якщо не може людина зайти з того чи іншого mm. з тієї чи іншої причини в заклад, але вона має отримати на всю інформацію про те, що там відбувається, отримати ті емоції, які, якщо ми говоримо там про театр чи музей, які би вона отримала, будучи там всередині, як то правильно все організувати. Дійсно складна тема. Сьогодні ми працюємо над тим. Ну, ви знаєте тема, що це кожної фактично будівлі в місті Києві вона стосується, і тому наразі готується. Зміни до міської цільової програми щодо житлового фонду це перше да, з чого я вважаю, теж потрібно починати, бо в Києві велика кількість будинків, абсолютно без ну, з багатьма бар'єрами, що людина не може заїхати в під'їзд самостійно. Тому маємо передбачити таку можливість побудови пандусів. Відповідно, всього створення всіх умов для того, щоб люди в житловому фонді могли користатися такими вигодами, тому що сьогодні ми бачимо в кожному під'їзді живе людина, яка постраждала, чи цивільна, чи військова. То дійсно сьогодні і для міста це питання номер один. А вже зараз із активістами, з фахівцями, ми розробляємо наш план дій, як то забезпечити. Ну що ж, будемо тримати руку на пульсі? Будемо бо фактично в кожного представника влади, який буває у цій студії, я про це запитую. Тому що це важливо, і треба знає, вода камінь точить. це правильно. І ви правильно все робите, то так і має бути. Просто Київ, і взагалі, місто це дуже великий живий організм. І коли, наприклад, навіть часто таке трапляється, ось, будь ласка, і значить будинок, наприклад, реабілітаційний центр безбар'єрний, mm -hmm. і зупинка якась там на створені вже умови безбар'єрність. Але як все одно від зупинки до самого будинку, сама дорога вона не безбар'єрна. У кого вона на балансі? Хто має робити ті? Спуски, да, чи то має робити район, чи то має бути якийсь певний департамент, чи ком... Тобто це дійсно величезна, величезна робота, яка має бути пророблена. Вона вже розпочата, вона, вона вже в роботі, але, звичайно, хотілося б краще. Леся Петрівська приходила і вона казала: питання не в понижених бор бордюрах, Їх можна зробити дуже просто питання в тому, що це має бути схема, бо людині до цього пониженого бордюру треба. Ще Абсолютно дякую вам дуже, гана вікторівна. Як завжди, вітаю і вас, і ваших підопічних із завтрашнім із завтрашнім. Лятом з ним працівника. Дякую, що ви даруєте нам хороші емоції. Слухачам і глядачам. Нагадаю, що гостею програми Київголос сьогодні була Гана Старостенко, заступниця голови Київської міської державної адміністрації, депутатка Київради. Дякую всім за увагу і до побачення.